Впродовж доби 18 березня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 9 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ураження по одному засобу протиповітряної оборони рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Криму в Севастополі Акяр знову пролунали вибухи. Заразом кацапи знову перекривали рух горезвісним Керченським мостом. Також повідомляють, що в результаті дорожньо-транспортної пригоди за участі військової вантажівки рашистів якесь кримське ЦБ-екс-чиновник-колаборант приєдналося до кодла хороших росіян. Неспокійно на території рашистського рейху. Непізнані безпілотники атакували ГАУ «Воронеж». Пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. У Белгороді та ГАУ «Белгород» знову пролунали вибухи. Працювала протиповітряна оборона. Були пошкоджені житлові будинки, кацаповозки, дороги та промислові будівлі. Також на території ГАУ «Белгород» і ГАУ «Курськ» продовжилася операція росіянських добровольців-антипутлерівців.